Помер один із неповнолітніх травмованих у ДТП поблизу селища Братське. Хлопець так і не вийшов із коми, попри всі зусилля медиків. Нагадаю, 22 квітня четверо дітей переходили дорогу по зебрі, коли в них в'їхав легковик. Автівка зачепила двох, ще двоє встигли відскочити. 13-річних хлопчика і дівчинку госпіталізували з чисельними переломами. Хлопчик помер 29 квітня. Щодо стану дівчинки, лікарі жодних прогнозів не дають. Її стан стабільно тяжкий. 9 канал висловлює співчуття рідним померлого хлопчика.